Доброго дня усім, хто нас дивиться і слухає. Український кризовий медіа-центр продовжує свою роботу. Наразі маємо такий формат розмови, якому уже сьогодні буквально виповнився рік. Це навколо книги. І маємо можливість, таку нагоду нам пощастило поспілкуватися із паном Романом Ковалем. Вітаю, пане Романе, в студії. Я, знаєте, тут тільки скажу, що ви дійсно є істориком і таким дуже масштабним популяризатором історії, тому що у нас дійсно в Україні, напевно, багато є людей, які щось пишуть і про національний рух, і про діячів різноманітних. Водночас так донести до читача, глядача і взагалі користувача, то, звичайно, тут ви займаєте певну першість в от цьому плані, тому завжди на вас багато хто рівняється. Але перед тим, як ми дійдемо і до книг, і до інших тем, пов'язаних з національним рухом, то для початку взагалі хочеться дізнатися, знаєте, як ви прийшли саме до оцієї форми діяльності, тому що якщо зазирнути у вашу біографію, то там є з одного боку медичний фах, з іншого боку є ось те, що ви, от як ми попередньо в розмові з'ясували, є східняком. От, то в контексті формування світогляду. Оці два моменти, медичний фах і те, що дійсно от Горлівка, як це вплинуло на те, до чого ви прийшли от сьогодні, до написання книг, до історії? Ну, я хотів після закінчення інституту в 76-му році поступити на історичний факультет, тобто в мене це виходить, що ще студентської, з шкільної лави було таке бажання. Але мама категорично заперечила це. От, вона, а в мене старший брат вже навчався на третьому курсі історичного факультету. Тоді це був інститут імені Горького, педагогічний. Зараз Таргаманова університет. І каже, о, це мені треба два історики в сім'ї. Каже, Рома, я ж буду старенька. А хто годувати буде? Да, я буду старенька. Іди, поступи, будеш лікарем, будеш мене лікувати. А я дитина слухняна. От. Мама сказала, я її послухав. У нас ніколи лікарів не було в родині, але у нас завжди, ну, принаймні в 20 столітті, те, що я можу прослідкувати, завжди був нахил до писання. Це і мій дід Федот Васильович П'явко-Коваль, він був писарем царської армії, учасником Першої світової війни, до речі, був в Карпатах в 15-му році, і коли я слухаю цю бадьору галицьку пісню, яку і сам співаю, ой, на горі, на Маківці, там все б'ються січові стрільці, я навіть таку новелу написав про цю пісню, і кажу, написав в ній, що так, я на боці січових стрільців, звичайно, я на їхньому боці, але ж їхня куля могла вбити мого діда. От, і тому тут бадьорий, веселий, такий життєрадісний тон, ну не зовсім він, тут трагедія, що українці там і українці тут, і вони один одного палять. От, значить, потім моя мама мала дар слова писемний. Батько був кандидатом педагогічних наук, доцентом, теж володів словом. Брат мій, старший історик, теж володів. Мої діти, мій син закінчив Могилянку, журналістський факультет. Олеся також, моя дочка, журналістка. Тобто у нас це якби було... А, дідусь Сильвестр Степанович Барик для мене це один, ну, стовп нашої родини. Він знав 17 мов, був завідувачем кафедри Інституту харчової промисловості імені Мікояна, зараз по-іншому називається, біля університету Червоного корпусу, як він зараз. Тобто харчової промисловості. Тобто у нас це якби, ну, було в крові. Це любов до слова. І тому, якби я не пішов на історичний факультет через те, що я був слухняний хлопчик, але так чи інакше я до цього повернувся.
Те, що ви згадали про це прадіда, так, який був з іншого боку. Ну, дійсно зараз про... Це про мого діда, так. Федота Васильовича Коваля. Про січових стрільців, коли говоримо, так, ми за них вболіваємо. І от, от в контексті того, про що ми з вами говоримо, мені згадується дійсно, я ж так попередньо кулуарно згадував про Івана Липу, наприклад, лікаря, письменника, і те, що він, до речі, теж був в 15-му році у Львові, з іншого боку зайшовши, зустрічався з Франком і казав про те, а що ж ми вам принесли у Львів тоді. Але коли ми говоримо про Івана Липу, лікаря і письменника, то використовуємо таку, знаєте, фразу, що він лікував тіло і душу. Тобто він був дійсно лікарем і допомагав нужденним, з іншого боку, він писав і сприяв становленню нації. А для вас зараз, от те, що ви набули в контексті медичного фаху, воно якось відгукується в тих роботах, які ви видаєте? Ну, в мене були такі медичні новели, до речі, не опубліковані, на єврейську тему. Я працював лікарем, один місяць заміщав це Саксаганського, Жоданівського, ця... і там такий якби був єврейський квартал, і старші люди, вони думали, мені здається, на ідіш, говорили російською, але з українізмами, і настільки вони були цікаві в розмові, такі нестандартні, що мене це, я просто це описав. Але зараз я це не публікую, тому що це якби зруйнує, ну, наприклад, там такий був Олін, я його сестру лікував. Він каже: доктор, у мене на балансі було 3 сестри. Так от дві любимих умерла, а от це осталось. Ну, от такі, ну, реально смішні такі життя. Я це описав. Доктор, у вас в голові менше мислі, чим я випустив інженерів. А я сміюся, мені весело, мені навіть і не образливо. Ну, от такі, якби одеські оповідання, але на київську тему. Але про Київ, так? Але про Київ. Ну, насправді, єврейська тематика, бачите, дуже дивно, вона вигукнула в розмові. Я чув таку дуже правильну, напевно, таку життєстверну тезу про те, що те, що стільки багато євреїв виїхало, насправді це більше про нашу, про поразку нашого суспільства, тому що вони дійсно дуже багато могли б привнести, в тому числі конструктивно. Але, приходячи дійсно ближче до історії, я вже теж вам відзначав в попередній розмові, що ми вперше так зустрічалися, можливо, там очно, але ну не надто це було усвідомлено в Холодному Яру, десь так приблизно в 2010 році. Пам'ятаю, наскільки дійсно це було таке масштабне дійство, тобто масштабне українське дійство в час, коли був Янукович, в час, коли Табачник був, оці прізвища, які ми зараз ледь згадуємо, але іще пам'ятаємо, скільки лиха нам заподіяли. І то був такий український дух, тобто Холодний Яр, так, він от справдився в тому числі і завдяки вашій діяльності. Але як він до вас прийшов? От коли ви з ним познайомились? Але от про одне із тих шанувань, я таку в 2014 році, напередодні Майдана, таке було піднесення проти Януковича, проти Азарова, проти Росії, проти Табачників. І це сприяло масовості наших заходів. І як ви правильно сказали, це було українське дійство, українське свято. І стільки посмішок, тисячі посмішок на обличчях прекрасних, красивих людей, які радіють не тому, що вони там отримали зарплату, премію, якийсь там бонус, якийсь там все, а тому, що вони українці. І я вирішив це зафіксувати. І мені Юрій Сиротюк допоміг, дав 10 тисяч гривень, і я видав книжку про одне із цих вшанувань, вже номер його, число його не пам'ятаю. І от це був фотоальбом, де я зафіксував оцю радість українського буття. Я щасливий, бо я українець. І я такий вдячний Юрію Сиротюку, що мені вдалося от зафіксувати одне з оцих свят національної української душі. Ну, відповідаючи на ваше питання, то, звичайно, тут роль зіграв Юрій Горліс-Горський. Але перед тим, як перед Горлісом, я хотів би сказати ще про своїх дідів, яких ми сьогодні я згадував. От саме те, що вони були репресовані,
мій дідусь Сильвестр Степанович був в Лук'янівці півроку в 33-му році, потім півроку в 34-му, а потім його вислали в Сєвєрній області. А дідусь Федот загинув під час Голодомору 19 квітня 33-го року. І з нього, як ми вже потім з'ясували, зробили пиріжки і кобаски і продавали на Святошинському ринку в Києві. От. І від мене це приховували, не казали, але на якомусь етапі я узнав про це. От мій батько раптом щось, якась була у нас з ним така гостра розмова, він каже: «А ти знаєш, що твій дід сидів в тюрмі?» А мій дід завкафедри, знавець мов, авторитетна людина, знає латину, знає греку, найкращий перекладач з німецької мови. А для мене ж той, що сидів в тюрмі, це, ну, бандит, злочинець, крадій. І тут мені такий: «А ти знаєш?» Я не повірив. Думав, що батько наговорює. Я до мами: «Мама, що дідусь сидів в тюрмі?» А вона замість того, щоб відповісти, накинулася на батька: «Що ти дитині говориш? Він завтра в школі скаже». І потім я пішов до дідуся, і він не підтримав, і він мені не сказав. Теж на батька накинулися: «Що ти дитині говориш? Він завтра в школі всім розкаже». І от з часом оця трагедія мого роду, яка стала мені відомою, вона спонукала мене до таких дитячих мрій, що коли я виросту, я відомщу їм за оце і оце. Тобто ця мотивація, вона була, ну, з маличку. А спонукав, звичайно, мене Горлі Згорський, мені такий Олесь Кобець з Прикарпаття, він вже не живе, вислав мені книжку, одне з видань 93-94 років, виданих у Львові. І я тоді прочитав на одному подиху і захопився. А тоді, а це 94-й рік, це був рік страшний, це була деморалізація, ми програли президентські вибори, почали керувати Україною чужі люди, які ніколи не боролися за самостійну Україну, а були представниками колонізаційної, колонізаторської системи московської. І був такий відкат, така депресія опанувала український табір, розгубленість. І я на ґрунті цього почав писати книжку «Портрети самостійної України», де написав і про Левка Лук'яненка, і про Степана Хмару, і про інших людей, яких я знав зблизька. Ми були в одній організації, в одному проводі, я їх знав зблизька. І коли ти зблизька бачив цих людей, у тебе вже було інше враження, ніж коли ти віддаля. І ці легендарні люди, виявляються, мають свої недоліки, мають свої там, ну... І я все це описав. І ця книжка мала такий, знаєте, негативний присмак, розчарування, невдоволення, що ви ж нас вели, і куди ж ви нас привели. І в час деморалізації, і ще і цю книжку давати з негативним таким моментом, воно було, ну, не в тему. І я такий радий, що в цей момент мені потрапила ця книжка Горліса Горського, і вона мені показала: ось є ті люди, про яких ти повинен писати. І дуже важливо, до речі, про Лип, я хотів би ще вернутися до Марта Липа. Вона була колись, це дочка Юрія Липи, вона була на одному конференції українських націоналістів у Львові в Шевченківській райраді, яку проводила Слава Стецько. І я там виступав. І там бомбив, громив там, тих, хто нас завів під дурного хату. І вона до мене підійшла після виступу і каже: «Пане Романе, я перетлачу вашу газету, я стежу за вашими виступами. Ну, ви правильно говорите, але, пане Романе, від вашої правди опускаються руки». Ого! Від моєї правди опускаються руки. То навіщо нам така правда, яка деморалізує, яка демотивує? Нам треба правда, яка мотивує на боротьбу за Україну. І отут Горліс Горський мені був в поміч. І фактично, то як я, начитавшись Горліса Горського, і став робити те,
і свідком якого ви були. І тут, знаєте, це таке питання, яке от буквально щойно виникло, але для мене випадково зайшов цей сюжет, знаєте, в моє сприйняття. Я дивним чином виписував журнал «Сучасність», і там от Шкляр вперше опубліковує свій роман, який, вочевидь, на цьому сюжеті побудований. Але от цікаво, ви йому цей сюжет подали, чи як це відбувалось? Можливо, ви про це вже казали, але так цікаво. Шкляр – експлуататор. Він мене просто використав по повній програмі. По-перше, я його спонукав написати це. І ще в 90-х роках кажу, напиши художній твір на цю тему. Напиши про холодний рейх. А він каже, я не можу бути другим, я звик бути першим. Ти вже тут перший, я вже тут не буду. Я кажу, ну в мене документальні, кажу. А ти напиши художній, ти будеш першим. Ну і врешті-решт його переконав. І, звичайно, допомагав. Він був найуважніший читач моїх книжок в ті часи. Зараз вже, очевидно, не читає. Він їх всі штудіював, виписував слова, словечки, вирази, як стріляє кулемет Максим, який звук, як стріляє Браунінг, як кулемет Люїс, який подає. Все це він виписував і став залежний від цих моїх книжок. І коли він мені дав на вичитку свій рукопис, я побачив, боже мій, яке нахабство, це з моєї книжки. Це з Горлі-Загорського, це з моєї. І він ще дає мені вичитувати. От. І я 51 день працював над його. Він коли мені дав, і не дуже там за мовою стеж, бо вже Римарук читав, вже Слобошпицький читав, вже Дімаров читав, там вже мова все нормально, тільки нюанси, щоб я про ті епохи не пішов, запахи, нюанси, бо дійсно він має рацію, оці нюанси вони формують епоху. Ну, а коли я почав читати, то побачив, що там стільки недоліків, що його рукопис був просто чорний від моїх правок. І я, коли він прийшов до мене на Курську і побачив, що він великий письменник, а тут все чорне, він не міг повірити. І він мені каже, що це не може бути. А потім взяв додому, дзвонить мені. Я на 95% згідний з твоїми правками. Тобто я там і офіційно, якби лід редактор цієї книжки, він зазначив це, але і фактично її денний натхненник, і ну я йому дав якби підстави. І я йому дав цієї книгозбірні всі ці рідкісні, особливо тоді, книжки, які не були в побуті. Там спогади Дорошенка, Івана Лютого Лютенка. Тобто я йому реально допоміг цю книжку. Ми буквально знову ж таки, от перед розмовою, так говорили про те, як українці можуть сваритися між собою. Я вам скажу так, вам точно не варто засмучуватися, тому що оце культуртрегерство, оце ну і сучасною мовою, і іноземною мовою, але оце просування певної ідеї. На жаль, дуже часто той, хто просував, він може лишитися, знаєте, ображеним. Але це не значить, що ідея не спрацювала для нації. Але завершую, сказав Микола Владзимірський, який тут сидить в залі, коли в сім'ї я відпочивав ще до окупації, він до мене приїхав з Севастополя, я йому жалівся, що той вкрав у мене, той і без посилання використав той, а він таку сказав геніальну фразу, каже, плагіатори, каже, пан Романе, не переживайте, плагіатори – це найбільші наші послідовники. Так, так, звичайно. От, і тому, дійсно, і цей текст, який Шкляра, і потім Горлі-Сагорського, і в контексті ваших багатьох праць, так, воно дійсно розбудило, ну, можна сказати, якоюсь мірою цілі покоління. Принаймні тих, хто читав, так, воно точно не лишало байдужим. Але іще в контексті Холодного Яру і вже, знаєте, крізь призму років, то що б ви оцінили із власних досягнень в контексті Холодного Яру як найбільші досягнення? Ну, я би сказав так, що я, і це правда, спокійно сказано, я повернув Україні цілий материк героїчної історії.
Коли я робив першу книжку про Холодний Яр, «Героїзм і трагедія Холодного Яру», я її робив не один, разом з іншими людьми, і Де Мартіно, і Маслак вже покійний, от, і Григорій Гребенюк, от, і ще пару людей допомагали. Ця тема взагалі не існувала. Ні УНР, ні Холодного Яру не існувало. Я коли ходив по розкладках, по букіністах, по магазинах книжкових, значить, і питав, у вас є щось про УНР? Отакі очі. А що це таке? А коли я питав, що у вас є щось про Холодний Яр, вони їм перепитували, Бабін Яр? Я кажу, та ні, Холодний Яр. О, тобто взагалі ця тема не існувала. Була видана одна чи дві книжки на той час вже Ярославом Тинченком, але вони були написані з погляду зору білогвардійця. Він сам визнає, його назвав білогвардійцем в українській історіографії Валентин Мороз, наш філософ. Мені це Ярослав сам переказав у телефонній розмові і ще і радісно хіхікав, що він точно сказав. Він навіть цю війну назвав не українсько-російська, а українсько-радянська війна. Перша, друга, я йому кажу, ну це ж неправильно, якщо українська, то друге слово має бути теж назва нації, а не назва форми влади. Тобто українсько, російська, там вірменсько-азербайджанський конфлікт, а не вірменсько, там, ну, умовно кажучи, радянський там. От. А він каже, це моя принципова позиція. Тобто український погляд в цій самостійній Україні, бо ми ж були відірвані від наших авторів еміграції. Тоді ж не було сайту «Діаспоріана», розумієте? І всі ці скарби були від нас закриті. І фактично оця книжка «Героїзм і трагедія Холодного Яру» це була, ну, перша книжка документальна, наукова, видана в добу самостійної України. А потім цих книжок було десятки. І реально я подав біографії тисяч наших вояків і подав, ну, спочатку я їх подавав трохи схематично. Там, наприклад, книзі отамани Гайдамацького краю, 33 біографії, тоді було так мало інформації, тоді, ну, ти кожну інформацію цінував. То він я починав, він народився там-то і там-то, тоді-то, ходив в церковно-парафіальну школу, ну, тобто, такий примітивний початок. А от уже, наприклад, з часом, коли я писав книжку про отамана Орлика, от, я почав як уже художник, хоча без жодного художнього вимислу, про останній трагічний день в житті отамана Орлика, коли він отримав дістав смертельні поранення. От, і називалася ця «Криваве Різдво 1922 року». Тобто от з першого абзацу ти поринав в криваву пітьму визвольних змагань. І вже я був впевнений, що людина, яка прочитає оцей початок, вона вже книжку з рук не виписать. Вона вже... І вже там пізніше я скажу, де він народився, де він ходив, навчався. О, тобто, отак захопити увагу з самого початку. От, ну, книги, звичайно, це не єдиний здобуток, правда, тобто можна виводити ще, але у мене десь от, знаєте, так, і самого паралельно, можливо, і з тими дослідженнями, які є, що от коли ми досліджуємо постать, коли ми рухаємо якісь явища, так як ви кажете, там, материк, наприклад, та, чи певний острів до суспільства, мало просто написати, мало навіть фільму вже зняти сьогодні, треба, щоб це був дієвий, живий проєкт навколо от цього явища. Холодний Яр є якоюсь мірою от таким живим проєктом, до якого постійно приходять нові люди. Але, на вашу думку, що варто б іще зробити для того, аби, знаєте, в момент якогось сумніву нашого національного, щоб Холодний Яр все ж таки ми не втратили? Ми, історичний клуб «Холодний Яр», почав цього року великий проєкт, який ми називаємо «Меморіал козакам-добровольцям в Холодному Яру». Але вже між собою ми його називаємо пантеоном.
Ми поставили 18 червня на найвищій точці Холодного Яру біля Мотриного монастиря. А найвища точка – це завжди якби найсвятіше місце, там і церкви будували, і капища будували. Тобто це якби в традиції нашого народу, це найбільша повага до цих людей, які там поховані. Да Вінчі – герой України, Хамер – герой України, Олег Куцин – командир Карпатської Січі, і Андрій Жованик – командир 5-го легіону ССО. І Андрій і Жованик, і Куцин – це козаки історичного клубу «Холодний Яр», мої друзі з початку 90-х років. І також там є жива одна могила Георгія Тарасенка, також героя України, командира Фрайкора, який загинув, визволяючи Харків. Тоді, коли вони відбили москалів від Харкова в березні 22-го року і пішли вперед, виганяли їх із сіл, от в одному із сіл він йшов в першій лаві і дістав смертельне поранення. От. А тоді мені, я питав, чому в Холодному Яру поховали. Ну, по-перше, він був учасником шанування, як і ви в Холодному Яру. Він дуже цінував, він пропагував цю ідею серед Фрайкора. Але була ще одна момент, не було відомо, чим ця війна на Харківщині закінчиться, чи не повернуться москалі. А поховати тут командира націоналістичного відділу, це було небезпечно, тому що москалі воювали з могилами. Ми з могилами українці ніколи не воюємо, а вони з і над мертвими знущаються і плюндрують їхні могили. І тому, щоб вберегти цю могилу від плюндрування, вони і тим більше казали, що він ніби заповідав поховати його в Холодному Яру. От. А тепер, 30 червня, ми поставили другу чергу меморіала. Це пам'ятник Юрію Руфу, поету-воїну зі Львова, Юліану Матвійчуку, Олегу Собченку і Денису Антіпову. І тепер там стоїть 8 пам'ятників. Красивих дуже зробив їх Ігор Семак з Калуша, також козак нашого історичного клубу «Холодний Яр». І ми плануємо це продовжувати. Вже є нові прізвища, імена, яких ми вшануємо наступного року. І вчора я був в архітектурному одній фірмі, де працюють наші прихильники, які хочуть нам допомогти. І от ми вчора буквально вирішили зробити цей меморіал у вигляді тризуба. От Оунівського, Мельниківського з мечем посередині. Тобто так розположити майбутні поховання або пам'ятники. От нам, наприклад, є замовлення від 31-го полку, який дислокується в Черкасах. Вони хочуть вшанувати своїх загиблих вояків. Вони вже, і ми, оце архітектурне бюро вже розробляє цю схему. Так що от Олег Куцин якраз є на цій книзі, на обкладинці, і сьогодні у нього день народження. Він народився 23 листопада 1965 року. От, і це книжка про нього і про Хамера, Да Вінчі, Жованика і Тарасенка. Тобто набуде нового значення, звичайно, те місце. Тобто, я ще навесні сказав, Богдане, ми взагалі перетворили Холодний Яр в меморіальне місце. Ми відновили багато могил, багато пам'ятників, вулиці перейменували. Наприклад, коли я приїхав в Мельників перший раз, то вулиця це називалася Надєжди Костянтиновни Крупської. Тепер Холодноярська. От, розумієте? Ми багато там зробили. Це фактично Холодний Яр перетворився в меморіальне місце. І Богдану Легоняку, який зараз керує Національним парком Холодний Яр, також козак нашого історичного клубу «Холодний Яр». Я сказав, Богдане, ми багато з вами зробили в Холодному Яру, але ось тепер оце буде найголовніше, те, що ми з вами побудуємо, пантеон українським воякам в Холодному Яру. Тоді, в 2010 році, найбільшим здивуванням, неприємним, було те, що Мотроницький монастир був не українською церквою. Вдалося це питання вирішити, правда? Ні, не вдалося. Але ситуація змінилася. Вони, монашки, вже не такі ворожі до нас, як раніше. Раніше ти заходиш в монастир, і де вона тобі назустріч, ти назустріч їй, і вітаєшся з нею, вона голову вниз,
і обходить тебе як чорта, і не вітається, тобто дуже так виявляли свою ворожість. Зараз вони навіть були готові, щоб ми складували плитку для меморіала в монастирі, готові, щоб свої келії відкривати для наших відвідувачів. Немає тої ворожості, але все ж таки ми розуміємо, що в мене така є мрія, я її озвучу, от, щоб все-таки цей монастир був перепрофільований на чоловічий військовий, і щоб в ньому доживали віку наші інваліди цієї війни. І знову, звичайно, прийде час, хтось помре, і щоб вони на оцій найвищій точці Холодного Яра, там було козацьке складовище середніх віків, воно досі не розбідане, от, і хотілося, щоб відновити і старе кладовище, і якщо хтось, не дай Боже, з наших героїв цієї війни помре, то ховати біля прадідів, біля козаків. Ну, насправді, такий потужний центр, так, духовний, і він... Хотілося б, щоб був ближче, звичайно, до українців. Зараз, здається, вже взагалі не варто було б обговорювати, та, чому в нас не має бути московської церкви. Але, бачите, досі ця розмова триває. Інше питання, яке, от, виходячи із холодноярської тематики, це про отаманів-холодноярців. Дуже багато вами написано, дуже багато популяризовано, але от так осмислюючи це все, як, на вашу думку, їхні життя і вчинки – от іще в період до війни, чого вони вчили українців? Якщо ви маєте на увазі до Першої світової війни? Ні, я маю на увазі до нападу Москви сучасної вже на нас. Тобто, чому от напередодні війни людина, яка відкривала книгу про атаманів? Ви про яку війну говорите? Про цю війну? Про цю, так. Бо я подумав, що про Першу світову. Ну, я... пишаюся тим, що на цих книжках виросло ціле покоління борців за волю України. І от Юрій Сиротюк, який був в вересні кілька днів в Києві, от, і він в своєму невеличкому відеозверненні купувати книжки історичного клубу «Холодний Яр», сказав, ми виросли на цих книжках. Я знаю, що на цих книжках от конкретні прізвища, наприклад, Андрій Чорний, Луб'яний його справжнє прізвище, який, у якого руки поліки в крові чорній, московській. Тобто це людина, яка з 14-го року безвилазно не на передовій. Антон Цедик, або Цедік, він, як написано в паспорті, він був також учасником цих вшанувань ще до Майдану, і ми там продавали книжки, і він купив книжку, ну, «Холодний Яр» купив. Я йому підписую і питаю, а як підписувати, як вас звати? Він каже, Антон Цедік. О, я кажу, так у вас бандитська фамілія, це я так, такий в мене жарт, тобто козацьке прізвище. Кажу, так Цедики, це ж... повстанці і родичі отамана Зеленого. У мене в книзі про отамана Зеленого величезна фотографія, десь 25 седиків підписано, хто де як, хто де воював. Це рідня, і вони всі були в визвольній боротьбі. А йому батьки про цього не казали. Він уже в Полтаві, він народжений, а батько з Трипілля. І вони йому цього не казали. І коли він узнав про це, він пішов, зразу купив отамана, книжку про отамана Зеленого, я йому підписав, і він цією книжкою пішов на війну із Томиком Кобзаря і отаманом Зеленим моїм, і він фактично згорів в прямому смислі цього слова в Іловайському казані, і вже коли мамі віддали його Ользі рюкзак, от, там був Кобзар і отаман Зелений. І він його не дочитав, бо оця, як вона називається, ця стрічечка, закладка була десь посередині, от лежала, отаке. Так що для мене це, ну, велика гордість, що ці хлопці ініціюються цими книжками і йдуть за Україну. Дуже шкода, що їх вже багатьох нема з нами.
Ну, насправді, та важка тема, але те, що дійсно оцей наратив про героїв минулого, так, він виховує героїв сучасного, це якраз свідчить про те, що ми те наше 30-річчя незалежності все ж таки використали не дарма. Використали, так. Ну, і ще ж я би хотів сказати, що книжки, а їх я вже написав, порядкував і видав 80 найменувань, це не вважаючи перевидання. І я ж ще зробив 25 фільмів про документальних про визвольну боротьбу на телеканалі «Культура» з Олександром Домбровським, з Олександром Гребокрисом, з іншими. От, тобто ми зробили величезну кількість, сотні радіопередач. Колись, коли керував Валерій Колінько, перший віце-президент Українського радіо, він мені протегував, і в мене були відкриті ворота на Українське радіо. Я мав цілі цикли цих, отамани Гайдамацького краю, Кубанська Україна, «За волю і честь». І я порахував тільки цикли цих, скільки передач в цих циклах? 800 передач тільки в цих циклах, а скільки ж було поза цими циклами. От, тобто велику роботу ми зробили. Ми не марнували час. І дійсно викликали покоління борців за волю України. І оця війна, оці страшні жертви, про які ми кожен день читаємо в телеграм-каналах і в інших каналах, з одного боку сум і жаль, а з другого боку гордість за Україну, які прекрасні у неї сини. Ми навіть не знали про їхнє існування, і тільки через смерть ми узнаємо, ось, наприклад, такий фарш, я цього чоловіка не знав, з Одеси. Я в цій газеті «Незборима нація», а це я опублікував про нього посмертну згадку. У нього була жага, як він казав, рубитися, убивати, нищити москалів. Він хотів цього, він бажав цього, як і колись здобув УНР. Бій це був радість, а не бажання його уникнути. І каже, я так був розчарований першим боєм, москалі так швидко втікли, я не встиг їх тільки наколотити. Ну це ж просто козак з козаків цей. Фарш його псевдо. От про таких людей треба знімати кіно. До речі, якщо я маю ще можливість, я б розказав про цю історію, яка мене от найбільше здивувала, схвилювала у моїх оцих дослідженнях, реконструкції. Такий був Ігор Троцький, полковник армії УНР. Ми знаємо того Троцького, але не знаємо про нашого славного Ігоря Троцького. От, і він командував одною частиною, яка в 18-му році закривала кордон разом з німцями, тоді нашими союзниками, от, закривала українсько-російський кордон. І ось почалося антигетьманське повстання, німецькі війська відійшли, Фатерлян почали виїжджати, і ми опинилися в невигідній ситуації. Маса москалів пре в Україну, а у нас горстка людей, які стоїть на цьому. Але ця горстка хотіла битися. І ось кілька днів не було боїв, і люди так сумують, нема радості. А потім розвідка донесла, що в сусіднє село приїхала московська частина. І Ігор Троцький дає наказ про нічний бій. Всі зраділи. Почався рух, пісні, жарти, веселість, енергійність. Тобто вони хотіли бою. А потім в сусіднє село стало знову, зайшла інша частина, і ще частина, і ще. Ігор Троцький відмінив цей бій, бо він, наше ж дуже важливе значення, мають несподіваний напад. Коли ти нападаєш несподівано і досягаєш успіху, але ці вже сусідні червоні частини чують бій, вони йдуть на допомогу, і ти починаєш втрачати своїх людей. А наші командири кидали наших вояків в пекло бою, але і берегли їх. І він скасував цей бій. І депресія опанувала український цей табір, його загін. Стихли жарти, пісні, люди впали в депресію. Я не міг вийти з дива. У мене ще психологія цивільної людини. Ну, тебе ж бою могли убити. От. А так добре, що нема бою, ти залишився живий.
А у них отаке прагнення герці, де вони могли проявити свої найкращі. І це пунктиром проводиться в різних моїх книжках. Наприклад, як Іваріал Гальчевський казав, я йду до бою, як дівка до танцю. При всій моїй повазі до Якова Гальчевського, я думав, що це метафора, що це. А це дійсно так було. І в спогадах Горбового в книзі «Гуцули у визвольній боротьбі» він описує, як вони мобілізовані сиділи в Коломиї, і тут раптом почалася гарматні постріли. Вони зраділи, вони не злякалися гармати. Вони, о, фронт близько, будемо бити москалів. І оце зараз, оцей фарш, це ж те саме, оця козацька традиція. Це викликає просто такий пієтет до них, повагу. І просто ти розумієш, що це. І я щасливий тим, що я про цих людей пишу. Ну, насправді, дійсно, ми от говоримо в 2023 році, так, але знову ж таки про козацький дух, бо ми зазвичай козаків саме такими і уявляємо. Так, оця веселість серця, от саме і прагнення до бою. Це, до речі, цікаво в тому контексті про миролюбність українців. Ми звикли десь там читати от в контексті совєтських якихось наративів, так, чи, можливо, те, що там сьогодні так зневажливо там шароварництвом називають щось подібне, але українець, він іще й воїн, так, і він іще й... Шаровари – це одяг ворога. Я дуже незадоволений тим, що сміються над нашими національними атрибутами. Над шароварщина – це просто жахливе, це дурні люди це говорять, або вороги, я перепрошую. Ну, насправді, це дискусія, от є люди, які спеціалісти і вводять, і спеціалізуються якраз в українському, то вони кажуть якраз, що шароварщина – це позитивний момент, десь так само, як і суржик, тому що це все одно спроба людини опанувати культуру українську. І ще одне питання, яке хотів з вами трішки, принаймні, обговорити, це, якщо зазирнути вашу бібліографію, от того, що видано, і ще видано в ранній період, будемо казати, на початку незалежності. Здається, 91-м роком є така праця, вона звучить, чи можливе примирення України з Росією? Чи можливо українсько-російське замирення? Так. І як ви тоді, яку відповідь дали? Ну, якраз ця книжка викликала обурення дисидентів. Вони назвали, я не буду називати їхніх прізвищ, назвали її русофобською. Висновок був дуже простий, що всі росіяни одним миром мазані, і генерали КГБ, і ліберали, і російські дисиденти в питанні самостійної України всі єдині. Нєт, не було, і бить не може. І я там висловив таку дуже важливу, страшну фразу, яка тоді звучала просто якоюсь дикістю, а зараз ми розуміємо її сенс. Там було, ну, приблизно так вона звучала. Коли Україна вкриється українськими прапорами, скорботними стрічками на могилах, могилами героїв, лише тоді ми можемо сказати, що до української незалежності залишився один крок. Тобто, що тільки через жертви, тільки через криваві великі жертви ми зможемо здобути самостійну Україну. А тоді ж вже всі в 91-му святку, ви почитаєте літературну Україну, вечірній Київ, серпневий, після проголошення незалежності. Всі ж святкували, всі вже святкували здобуту нібито незалежність. Це була просто задекларована незалежність, вона ще не була здобута. І моїм учителем був Зиновій Красівський, це він імплантував у нас цю думку, що Україна, Росія нас без війни великої ніколи не відпустить. Вона не відпустить Україну без війни. І ми це тоді розуміли, а наші дисиденти, наші демократи вважали, що вони зможуть обшахраїти Росію, домовитися з нею, приспати її пильність, щоб обійтися без цієї війни. І тому вони, коли ти писав правду про імперську сутність Росії, що вона без воїн не може жити, що вона завжди розширяє свої території, що вона просто без цього не може і існувати без війни. Для них війна – це природній спосіб життя, і вони обов'язково прийдуть в Україну. Це вважалося розпалюванням міжнаціональної боротьби.
порожнечі. Ну так, а сьогодні вже навіть стало мемом, так, те, що, як там кажуть, що моя русофобія замала, так? Тобто, а тоді, звичайно, було зовсім інакше. Ми розуміємо, звичайно, чому це було так. Тобто всі прагнули до якогось теж російської благодійності, так, але воно призвело все ж таки до війни в кінцевому рахунку. Так само, от в бібліографії є інший текст, здається, це з 10-х приблизно років, і він звучить от в заголовку «Як здолати Росію». Що тут ви пропонуєте? От які рішення? Ну, там слова «як» не було. Там було «здолати Росію». Це з 18-го, здається, рік. Я якраз описав у цій книзі свою боротьбу в кінці 80-х і на початку 90-х, яка завершилася проголошенням незалежності. Я стояв не осторонь. Я не просто свідок подій, я творець цих подій, я організовував маніфестації, пікетування, мітинги. Тобто це, ну, був мій навіть і професійний обов'язок Української республіканської партії. От, а я ще часів УГС, я ще й член Української гельсінської спілки. Потім я очолював ДСУ, тобто я Всеукраїнське політичне об'єднання «Державна самостійність України», яке створили бандерівці Зиновій Красівський і Іван Кандиба. Тобто я все це творив, і я все це бачу всередини. І я вважаю, що мій погляд важливий. От сказати, наприклад, про непослідовність Левка Лук'яненка, що він на одному проводі говорить одне, всі голосують, ну, крім мене, там іще двох-трьох людей. Потім він говорить на другому проводі через тиждень зовсім протилежне, знову всі голосують за. Я цього не міг вийти з дива. Потім Левко Лук'яненко вийшов з пропозицією простити ворогам їхні злочини. Я кажу: Левко, пане Левко, як можна прощати, коли вони не покаялися? Пане Левко, вони не покаялися, як можна їм прощати? І я вас не уповноважував прощати за смерть мого діда, страшного смерті Голодомор. От. Ну як можна прощати ворога, коли він сюди пре? Тобто у нас... Це ж дуже важливо, оці моменти. Ми з Левком Лук'яненком дуже в теплих стосунках. Він написав передмову і післямову до моїх книжок. Він дуже високо оцінював мою працю, це повернення цього героїчного материка. Він без знаків оклика не писав про мою. Він щиро радів цьому. Але от були і отакі моменти. І їх важливо для історії залишити. Не з метою там звести порахунки, а показати, що от і отаке було. Або, наприклад, він інше колись навіть написав до проводу в 91-му році, що статті Коваля русофобські, вони шкодять нашій партії, а потім виступає на з'їзді Вайнахів в Одесі, де і я був запрошений, і каже: «Ізвініте, друзі, що я должен говорити на язикі наших ворогів з вами». О, мені як маслом по серцю, що він назвав російську мову язиком наших ворогів. Тобто це просто була для мене радість. Теж предмет для дослідження. Знаєте, я коли чую, що наші психологи досліджують в Україні, ну це зазвичай якісь певні побутові речі, от, але цікаво і от цей історичний там чи політичний контекст, так, от людина, яка все ж таки страждала від совєтського московського режиму, а потім готова була з ним миритися. Ну, дійсно, дуже правильна теза про покаяння московитів. В принципі, без нього і от те, що сьогодні відбувається, воно закінчитися не може, правда? Тобто тільки тоді, коли вони самі зрозуміють, а це, ну, дуже складно уявити, але тільки так, напевно. Я би ще хотів, щоб не забути, ви про Липу згадали, ви написали дисертацію, а для мене Юрій Липа надзвичайно важлива постать. Я вважаю, що краще, як Юрій Липа описав добу Української Народної Республіки, саме вояків, ніхто, ні Василь Шляр, ні Роман Коваль, ніхто не написав краще Юрія Липи. Тобто Леонід Череватенко, до речі, теж козак нашого історичного клубу «Холодний Яр», поет, лауреат Шевченківської премії, видав кілька днів років перед смертю нотатки Юрія Липи. Ця книжка в мене теж вся покреслена, але знаки оклику, знаки плюс.
Яка мова, яка драматургія, це ж, ну, просто, це щось незвичайне. Один мій товариш, не буду називати його прізвище, написав один роман, де фігурує море. Я йому дзвоню, кажу, друже, ну, твій роман, кажу, цікавий, але море у тебе мертве. Воно, ти його не відчуваєш. Ти не зміг описати. А ти почитай, як Юрій Липа описав море в Одесі. Вночі, вранці, взимку, влітку. Та це просто казка. Це так описати море. Воно дихає, ти його відчуваєш. Ти хочеш пірнути в нього, прокатитися там на човні. Тобто, одне і те ж море, один не зміг описати, а Юрій Липа оспівав це море. Так що для мене, я дуже радий, що ви це написали. Ну, насправді, там Юрієм Липою дійсно, знаєте, я в хорошому сенсі хворіє дуже багато людей, не тільки через його художні твори, хоча вони теж дуже чіткі. От ви згадали про нататник, що дійсно в контексті революції, а є ще «Козаки в Москві», яке теж викликає, ну, як мінімум, навіть своєю назвою. Так, от те, що ми теж цю історичну справедливість не виправимо ніяк, так, що треба перейменувати Московію на Московію. Але дуже багато таких речей, але ж є ще геополітичні твори, які просто от захоплюють зазвичай Юрієм Липою. Я розстав на його творах, так. Так. Я все це перечитав. Так, так, розподіл Росії, так, це те, що досі ще є нашим завданням, так, подарованим в тому числі Юрієм Липою. Ну, є у нас ще тема, яка стосується от нової книги, так, це вже про сучасних, новітніх загиблих героїв. Розкажіть про ідею книги, про кого тут, і, знаєте, ну, вона, напевно, для нас всіх уже сьогодні, так, але що ми маємо винести, знову ж таки, які, можливо, уроки от з того, що ми отримуємо з книги? Ну, знаєте, головна моя тема любові – це доба УНР, і вона мене найбільше затягує. Але ж писати про добу УНР, коли зараз відбувається війна, і зараз гинуть твої друзі, твої однодумці, твої прекрасні козаки і козачки, і не писати про них – ну, це теж незрозуміло. Тому в мене першою книжкою на цю тему була «Донбас, радість і біль», там, здається, 100 було новел, здається, вийшло воно в 15-му році. А тепер вийшло оце в цьому році, в червні, книжка «Побратима мого зачепила куля вражає». Це про тих чотирьох, якими поставили пам'ятник Холодному Яру, про який я говорив, і плюс Тарасенко Георгій, який там похований. Тобто з них, з цих п'яти людей, три герої України офіційно, а два герої України неофіційно. На них є подання, на Андрія Жованика і на Андрія, і на Олега Куцина, але досі це тягнеться і позитивно це питання не вирішено. Тобто я спочатку готував цю книжку як просто інформаційну брошуру, щоб, ну, розказати про тих людей, яких ми тут вшанували, що. А потім так захопився, що вийшла книжка. І я тоді вирішив, що раз ми ставимо іще чотирьом хлопцям, Юрію Руфу, Олегу Совченку, Юліану Матвійчуку і Денису Антипову, ну, то і ти і про них напиши. І оце «Шляхетні серця» – це вже книжка про них. Вона щойно вийшла, ми її презентували 19-го листопада тут в Києві на Хрещатику, в одному гарному закладі, «Рід книгарня», там гарний зал. От. І, ну, ви знаєте, коли я писав цю книжку, ну, фактично, я її навіть впорядковував, там не так багато моїх розділів, там більше розділів побратимів, спогадів, от. Але вони теж потребують роботи. І я так якось така світла радість війшла в моє серце. Я зрозумів, Боже, як гарно, що я саме про цих людей пишу, впорядковую. Це реально світло нашої нації. І це просто велика удача, що ти робиш про них книжку. І тому я їх робив з великим почуттям, з великою любов'ю. Ну і сподіваюся, що вони так і читають.
Але, звичайно, краще було б писати про живих людей. Правда, це молоді люди, які зараз віддали життя, і це все триває. Так, тобто дуже хотілося б, щоб менше було саме втрачених життів, але дійсно та теза про те, що свободу нам довелося кров'ю скропити, так, можливо, через якісь певні помилки попередні, це, на жаль, правда. І ще одне питання, так, щоб ми, знаєте, виходили на перспективу все ж таки. Які плани на майбутнє в контексті видання книг? Чи щось готуєте зараз? У мене є дуже гарний партнер, товариш Юрій Юзич, який ми вже зробили низку книжок, уже 7-8-9. І ми з ним робили одну конгеніальну книжку. Це теж правда «Діти у визвольній війні». Ця тема абсолютно не прописана в українській історіографії. От. А діти, і ми взяли верхню планку 17 років, тобто якщо вже 18, то ми вже не беремо до своєї книжки. Але тут не тільки 17 і 16-літні, тут є і 12, і 13, і 11-літні. Зокрема, ми з Юрієм розшукали... Ми чули, що в ППШ Юрка Тютюника були розвідники, діти, яких посилали через кордон, посилали в Холодний Яр, там в інші повстанські організації, щоб вони налагодили стосунок між повстанськими, зв'язок між повстанськими організаціями і Юрком Тютюником в Польщі. І все, не було ніяких прізвищ. А ми не тільки знайшли їхні прізвища, а відтворили їхні біографії, знайшли їхні фотографії. І ми вже десь, це одна з частин цієї книжки, бо там, звичайно, і про січових стрільців малих, і про вояків в Галицької армії малолітніх, і армії УНР. От, і ми знайшли їхні фотографії, їхні спогади, на основі яких ми описали, як вони здійснювали ці страшні, небезпечні завдання. Ви уявіть, от зараз пройтися по окупованій території Лівобережної Херсонщини, до тебе ж обов'язково підійдуть. І запитають, хто ти, і викинуть на фільтрацію, фільтраційний табір, щоб вибити себе, хто ти. І ці дітки без жодного фактично підготовки, вони ж не проходили ні шкіл спеціальних, ні все, і вони виконували ці надскладні завдання. І йшли і другий, і третій, і п'ятий раз поверталися знову в Україну. І про цих от святих дітей ми з ним. І ця війна нам припинила цю роботу, оце широкомасштабне, і ми хочемо повернутися до цієї книги. І таки її зробити. Насправді дуже цікаво і може бути дієво, тому що ми ж зазвичай теж говоримо про боротьбу за нові покоління, і дітям або молоді буде цікаво дійсно побачити от дітей тільки інших поколінь, так? Це зазвичай дійсно спрацьовує. А ми маємо переходити до останнього блоку питань бліц-опитування, але, можливо, у нас буде якесь питання чи репліка із залу. Якщо є бажання, прошу. Є, так? А можливо, вийдіть сюди, або так, отам вам зараз подадуть мікрофон. Угу. Пане Романе, добрий день. Кухарук, інформаційне агентство «Нація». Я хотів вас запитати одну річ, яка мене хвилює. Павло Вольвач написав такий роман, називається «Грещатик Плаза». І... там є ваш прототип у цьому романі. Чи ви його читали, чи як ви ставитеся до цього тексту? І друге, у 99-му році були президентські вибори, і ви були причетні до штабу одного з кандидатів. Якби він виграв ті вибори, щось би змінилося в Україні чи навпаки? Дякую. Дякую. Спасибі. Я чув про цей роман, його видав Шовкошитний. Я його не читав, просив Шовкошитного завести, він пообіцяв та не завіз цю книжку. Щодо Євгена Марчука, очевидно, це було контроверсійне рішення увійти в його команду, але з іншого боку я намагаюся людей судити по тому, що вони роблять зараз.
І, до речі, його підтримав і Левко Лук'яненко, і Сверстюк Євген, і інші політв'язні. Василь Овсєнко не підтримав, наприклад, виступив проти цього. От. І ми були в цій команді чужими, в принципі. Там був свій Кістяк, оці генерали, які навіть факс не вміли переслати. От. Але, на мій погляд, Євген Марчук, він був розумний, український, він був українським патріотом, але з шлейфом, ви розумієте, яким, шлейфом яким. Але мені здається, що якби він переміг, ну, я сподіваюся, що було б краще. Але все-таки от гіркий осад є, що тебе використали, переграли тебе, що ти ідеаліст, а тут такі монстри, такі зубри, що ти проти них як хлопчик. Ти на долоні у них, а у них там багато ешелована історія. І в той же час, коли він став головою РНБО, вже за часів Кучми, от я пригадую, Червак Богдан сказав, це добре, що він став. Він багатьох наших хлопців беріг від репресій. Він не дав Кучмі розправитися зі своїми опонентами. Ну, тобто, це якби складна історія. Це був такий епізод. Чи шкодую я, чи ні? Швидше ні. Швидше ні, хоча гіркий осад все таки є. Насправді дуже цікаве питання. Знаєте, взагалі українське суспільство і в діаспорі, і сьогодні, і, напевно, в майбутньому завжди буде десь якоюсь мірою ділитися на тих, хто більше тяжіє до сильної руки, тобто до якогось елітарного такого принципу. Хтось буде більш соціалістом, хоч сьогоднішнє слово це вже майже не вживається, так, але в контексті Петлюрівщини, в контексті якоїсь інтелектуальної еліти. І тому, ну, цікаво, насправді, цікаво, знову ж таки, в контексті досліджень психології українців, суспільної психології. Ще питання? Так. Я Микола Гребінник. Пане Романе, от ви розповідали, як писали першу книжку про Холодний Яр. Яке у вас було відчуття? Ви думали, що це буде... Ну, ви ж не думали, що я напишу ще 20-40 книжок про Холодний Яр? Як ви писали? Це останнє, ви думали, буде книжка? Не було такої думки, пане Микола, не було такої думки, що це початок великої епопеї. От. Але вона мене захопила, ця тема. От. І мене навіть, звичайно, і гадки не було, що вона матиме таке продовження. Але вже в 97-му році, тобто наступному році, вже вийшла книжка «Кость Блакитний, отаман степової дивізії». В 98-му я вже почав писати «Отамани Гайдамацького краю 33 біографії», «Записки повстанця» Марка Шляхового вийшли в 99-му році. І так воно пішло одне за одним. Ну, і я вважаю це найбільшим таким своїм щастям. І, до речі, і Вольвач, коли ми його запрошували на наші вшанування в Холодний Яр, він виступав і на могилі Чорного Ворона з віршем, він сказав, ну, ти і тему собі вибрав. З таким, знаєте, таким навіть, ну слово заздрість я би не казав, бо воно таке не негативне, ну, з повагою, що от тобі поталанило, яку ти тему собі вибрав. Бо кажуть, яка тема, такі і ти. Якщо ти пишеш про, ну, про світлих людей, то це світло і на тебе падає. Якщо ти пишеш там про ницих, ну, коперсаєшся в чужих там цих. Ну, насправді, дійсно, для дослідника знайти хорошу тему... Хороша тема – це слабо сказано. Так, це просто. От дайте я вам одну історію розкажу про Холодний Яр, яка покаже те, що це слово «хороша тема» – це не те. Мені колись десь 90... Це я майже цю історію нікому один раз в Холодному Яру розказав біля пам'ятника Горліса Горського на невелику аудиторію. Ну, і друзі мої знають. Хтось мені сказав, здається, Володимир Вовкодав з Поділля краєзнавець, що в Америці живе вдова Юрія Горліса Горського, і в неї є архів Горліса Горського. І що живе вона у Флориді, звати її Галина Гришко. Оце і вся інформація. Тоді ж не було Фейсбуку, телеграм-каналів, Гугла не було.
адреси не було, телефона, ну, знайти людину в Америці, ну, це просто було неможливо. Але я дуже хотів заволодіти цим архівом, щоб, бо там вже джерельна база, і фотографії, і листи, і рукописи. І в мене оце весь час, як знайти Галину Гришко, як знайти Галину Гришко. І ось я пригадую, Віталій Кононов організував такий фуршет на кораблі генералу Ватутін в порту у нас, з нагоди п'ятиліття своєї партії «Зелених», ну і запросив там і нас, в тому числі, запросив. І ось ми йдемо з цього фуршета, звичайно, ми там трошки і вина випили, може, і коньяку вже не пригадую. От ідеш, а в голові де? Як знайти Галину Гришко? Як знайти Галину Гришко? І от ми виходимо з цього підземного переходу, підходимо до фунікульора, я вже бачу, фунікульор вже спускається, і раптом мене пробиває думка, доктор Анатолій Лисий з Мінеаполіса, він член Української революційно-демократичної партії Сполучених Штатів Америки, членом якої є другий чоловік Галини Гришко, Василь Гришко. А раз доктор Лисий знає адресу Василя, як однопартійця, то він і знає адресу його жінки. І тільки мені прийшла ця думка, доктор Лисий з Мінеаполіса, відкриваються двері фунікульора, виходить власною персоною, доктор Лисий з Мінеаполіса. І дає мені координати, і я встановлюю багатолітні теплі стосунки з Галиною Гришко, і вона мені передає весь архів Горлюса Горського. Як оце пояснити, що людина з іншого континенту, і в той момент, коли ти про нього згадуєш, він тобі являється і робить те, що ти запланував. Хтось скаже містика, ну, так, це, ну, чи це доля, реально. А ще українці можуть сказати, що це Вернадський, тобто це взаємодія в Всесвіті, так, і з землі, і з всіма сферами навколо. Я тоді зрозумів, що це моє захоплення не випадкове, і я тоді повірив, що я є, ну, пробачте за таке нахабство, що є ретранслятором Божої волі, що ти повинен це зробити, ти повинен повернути героїв Холодного Яру нашому народу. Це якраз от перше питання, вже переходячи до бліцу, якраз перше питання в мене було про ваше призначення. Фактично, ви вже на нього відповіли. І це якраз теж в контексті Юрія Липи, який от один з його найвідоміших віршів, якраз про призначення, що його потрібно знайти. То у нас вже залишається 4 питання бліцу. Відповідно, перше, те, яке от в контексті навколо книги зазвичай дуже цікаво почути, і ми вже тут згадували дитячу тематику, то яка книга вас найбільше захоплювала в шкільному віці? Ну, оце «Посол Урус Шайтана», от ці книжки на козацьку тематику, оце вони були для мене формотворчими. Тобто козацтво. Да. Козацтво дійсно для дуже багатьох українців насправді є впливом. І, до речі, і для Олега Куцина. От він в передмові до одної книжки, яку я зробив, продати українського календаря. Він і написав, що він виховувався на книжках про козацтво, про Максима Залізняка, Івана Гонту. От, а тепер він фактично продовжив їхню працю. Угу. Наступне питання таке більш образне, але кого ж як не вас запитати. Той самий новий вогонь з Холодного Яру, він вже повіяв чи ще повіє? Ні, та він вже повіяв. От, ми ж маємо новини з фронту кожного дня. Ми бачимо, що для мене теж, до речі, було одною з причин такої внутрішньої гордості, що оці хлопці, освятивши зброю в Холодному Яру, йдуть на війну. От, наприклад, під час одних наших вшанувань 50 чи 100 чоловік азовців освятили зброю, прийняли присягу, оцю їхню клятву таку енергетичну. І прямо з Щигирина вони поїхали на фронт. І коли
Я узнаю про нові наші втрати і раптом узнаю, а ця людина, вона ж була в Холодному Яру, а вона ж зв'язувала зброю. Я ж бачив цей зв'язок, так що повіяв вогонь новий, повіяв. Добре. І це покоління виявилося не менш войовничим, ніж їхні прадіди. А в контексті теж сучасної війни, і оскільки дійсно тема от Горліса Горського і оцих спогадів про, знаєте, останні бої Української Народної Республіки, чи її представників, чи взагалі, знаєте, українців, які хотіли власної державності, то якби Горліс Горський подивився на 2022-2023 роки, якою подією він найбільше пишався, як ви думаєте? Ну, що оце покоління мало ж ту саму сміливість, що і його покоління, стати на боротьбу з непереможною Росією. Росія завжди нас перемагала. Так, у нас були локальні перемоги, у нас були і звільнення Криму Болбочаном, і інші події, які нас надихають. Але врешті-решт ми опинялися в московській неволі. І це треба мати яку мужність, яку лицарськість, щоб, ну, от уявляєш, ти легкоатлет, легковаговик, і ти стаєш на бій супертяжем. Ну, ви бачите, яка Росія і яка Україна. Тобто, реально, ми легковаговики проти Росії. Але якщо цей легковаговик буде озброєний сучасною зброєю, або так, щоб сказати, просто пістолетом, або іншим, він може цього супербаговика замочити. І, до речі, Андрій Жованик, герой цієї книжки «Поруч з Олегом Куциним», сказав мені за тиждень перед смертю, позвонив Соледара, він в Соледарі загинув, сказав, маленька радянська армія ніколи не переможе велику радянську армію, але маленька європейська армія з європейською сучасною і американською зброєю має шанс перемогти велику совєтську армію. Ну, от цим питанням ви теж майже відповідаєте вже на останнє, яке було заплановане. Це от уже в контексті тому, що у нас зараз настали холоди. Десь чулася така фраза, що московити, вони зазвичай розраховують на генерала Мороза, який їм, ну, в лапках, так, який їм допомагає в тому числі і проти нас якоюсь мірою. А от якщо казати про українців, яка сила, чи то природи, чи взагалі яка сила допомагає українцям і допоможе в кінцевому рахунку перемогти? Ви так кажете, ніби перемога детермінована, що вона неминуча. От, хотілося б і мені, якби на завершення, тим більше передачі, сказати, що Україна переможе. Я такої певності висловити не можу, тому що я історик українсько-російських воєн. І я знаю, що Росія завжди завалювала своєю масою. І, до речі, ми зараз всі тішимося, що от росіян стільки-то сьогодні вбили, завтра стільки-то, післязавтра стільки-то, що, мовляв, це гарантія нашої перемоги. Я своїм друзям кажу, це просто ефективний спосіб перемогти, російський ефективний спосіб перемогти, заваливши наші редути, наші окопи своїми трупами, своїми тілами. Тобто це реальний їхній спосіб перемоги. От вони масою, от згадайте той щоденник німецького кулеметника, який стояв під Ленінградом в якомусь там 42-му чи якомусь 41-му році, от що він викосив батальйон совєтської армії, такий щасливий, гарний настрій. На другий день знову викосив. На снігу гарно було видно. На третій день, а вони знову лізуть. І він бачить і на третій день, і все успішно, а вони все лізуть. І він деморалізувався і втік з позиції, і вони захопили позиції. Ну, але віра в нашу перемогу, вона повинна бути, бо йти в бій без віри, це теж, ну, програшна справа. Тому, звичайно, я вірю не тільки в український народ, я вірю і в гонор Великої Америки, я вірю в гонор
Великої Британії. Я вірю в гонор німців, хоча в меншій мірі. От. Тобто те, що вони в нас стільки вклали, те, що вони інвестували, говорить про те, що вони не можуть програти. Одною із причин нашої поразки 100 років тому було те, що ми не мали союзників. А тепер одною із причин нашої ймовірної перемоги буде те, що ми маємо таких потужних союзників. І ще одна причина, яка мене дає мені оптимізм. Якщо раніше москалі творили злочини, і про них ніхто не знав, спалили село, а Європа не знає, спить собі спокійно. Спалили 10 сіл, а Європа не знає. То зараз москалі творять злочини в прямому ефірі. І весь світ знає про Бучу, про Ірпінь, про Гостомель. І це обурює культурні народи світу. І в них виникає бажання нам допомогти. Тому я вірю і в хоробрість, силу, шляхетність свого народу, і в тому, що у нас такі є лицарські країни, як Велика Британія, Німеччина, Литва, Естонія. І з Польщею також це велика справа, що ми замирилися, бо цей конфлікт між нами і Польщею завжди був на руку москалям. А те, що ми зараз поляками стали геополітичні союзники, ну попри ці непорозуміння, які зараз є, це великий плюс. Так що я підтримую вашу віру і теж висловлюю, що все ж таки ми в цій війні повинні вистояти. І зберегти свою державність. Так, я дійсно так зазвичай кажу про те, що дійсно детерміновано, тому що, а інакшого вибору у нас просто немає, тому що, ну, а що ми будемо говорити, очікувати чергового геноциду, так, ми говоримо з вами на тижні, коли ми зазвичай поминаємо тих, хто загинув під час Голодомору, був замордований голодом. І це якраз те, що ми побачили, так, окрім того, що було репресовано всіх петлюрівців, наприклад, так, от те в лапках писалося петлюрівець і розстріляний в особових справах. То це одна справа репресії, а голод – це те, що довершили московити після того, як перемогли. Тому ми, звичайно, не можемо навіть помислити так про поразку, ми маємо тільки все робити задля перемоги. І коли в тебе немає куди відступати, то ти б'єшся якби, ну, ще з більшими зусиллями. Тебе нема куди відступати, ти мусиш перемогти Росію. І дай Боже, щоб ми це, наше покоління це зробить. От так, от такою нотою будемо завершувати розмову. Нагадаю нашим глядачам, слухачам, що у нас в студії була унікальна можливість порозмовляти з паном Романом Ковалем. І дійсно зазирніть до його книг. Якщо ще отой вогонь Холодного Яру вас не зігрів, то дійсно із уже десятків його книг і різноманітних текстів оця ідея, оця сила повстанців, сила українських героїв дійсно може вас надихнути і дійсно зігріти. Дякую за розмову. Спасибі вам, що запросили. І дякую за увагу. До наступних зустрічей. На все добре.